селищі Подвірки на військовому полігоні змагаються 5 команд військовослужбовців сухопутних військ. Навчання триває другий день. Визначають, який взвод кращий у радіаційній, хімічній та біологічній розвідці. Спецпробку проведу. Спостерігач пояснює наступне завдання. Хімік-розвідник має знайти джерела радіоактивного випромінювання. Так, тільки нашу, тут ми в ладоші, я вам показую все. Перший, другий, третій. Добре? Працюють на швидкість. Троє. Є. Етапи долають почергово. У нас є 5 столів, на яких заложено 2 отруйні речовини, імітація отруйних речовин. Часові показники від 40 хвилин до 1 години 10 хвилин – це крайній пороговий рівень, який повинні відділення проїхати і зробити. Учасники – майбутні офіцери з оперативних командувань 4 регіонів України та Харківського інституту танкових військ. Олександр Дмитренко приїхав з Житомирщини. Сьогодні ми проводили конкурс «Часткова спеціальна обробка зброї». Час нормативу 10 хвилин, наша команда справилась за 8 хвилин. В реальних бойових умовах це буде ще набагато швидше, тому що кожен військовослужбовець буде думати про своє життя, життя побратима і про свою сім'ю. Курсанти змагаються вперше. Було дуже цікаво подивитися, що, на що спроможні підрозділи, і як майбутній офіцер буду виконувати, буду командиром з одного з підрозділів. Найкращий взвод серед сухопутних військ визначить завтра. Згодом команда буде боротися за звання кращої вже серед усіх підрозділів Збройних сил країни. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.